Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. День захисника України, як відзначили свято у столиці, в регіонах та на передовій. Марш УПА. Націоналісти пройшли ходою вулицями Києва, чого вимагали та як усе минуло. Чисте небо. На Хмельниччині проходять наймасштабніші авіанавчання, що продемонстрували пілоти. Люди, які закликають до захоплення Києво-Печерської лаври чи інших церков, працюють на ворога. Про це заявив президент Петро Порошенко перед молитвою вдячності на Софійській площі. Він пообіцяв захист держави представникам усіх конфесій в Україні. Президент також привітав усіх зі святом Покрови та Днем захисника України. Він нагадав про нещодавні зміни у військових статутах, які узаконили в армії вітання «Слава Україні», та подякував усім захисникам нашої вітчизни. Ми зупинили агресора, ми зберегли державу, ми збудували боєздатну армію. І сьогодні святкуємо День захисника вітчизни. Ми утверджуємо українську мову, складову силу та успіху нашого українського народу. Я вітаю всіх зі святом Покрови Божої Матері. Зі святом, з Днем захисника України. Ці два свята дуже органічно поєднані. Без Божого благословіння, без заступництва благословенної Святої Діви Марії неможливо подолати жодну ворожу навалу, неможливо побудувати міцну українську державу. У нас не було, нема і, наголошую, не буде державної церкви. І освячену Томасом православну церкву теж ніхто нікого не запрошуватиме силомиць. Ще раз наголошую, це питання вільного вибору для кожного віруючого. Я гарантую, що влада поважатиме вибір. І спільна розбудова незалежної церкви не може бути підставою для розбрату, для протистояння, для насильства. Головним захисникам України відзначати своє свято довелося на передовій. Сьогодні там не вщухали обстріли противника. Бойовики відкривали вогонь 11 разів. Серед наших військових двоє поранених. Та навіть попри важку ситуацію, знайшовся час і для урочистостей. Руслан Смещук розкаже більше. Центр Маріуполя. Тут свято захисника України відзначили, певно, наймасштабніше на всій прифронтовій території Донбасу. Лінія фронту за якихось 15 кілометрів. 5 років назад ніхто не мав думки, що хтось прийде до нас з війною. Дякую добровольцям, які в перші дні взяли до рук зброю та зупинили агресора. Дякую волонтерам, які з низин підняли не тільки Збройні Сили України, але й інші військові формування. В інших прифронтових містах також вітали українських захисників. В Курахову учні поздоровили українських воїнів. Я хочу їх поздравити з Днем захисника і пожелати їм успіху. Хочу їм побажати терпіння, щоб вони перемогли ворогів. І, щоб повернулися додому живими. Представники Збройних сил, що називається, у відповідь влаштували святкові заходи. Подібні заходи проводяться постійно для того, щоб дітям привити почуття належності до великої когорти захисників України. Вони і є наші захисники також, тому що вже сьогодні вони дбають про те, щоб у майбутньому наша країна була процвітаючою, незалежною і вільною. Ну а на самому нулі, попри свято, військові продовжують боронити кордони. Так, під Донецьком бойовики активно використовують вибухівку. Швидше за все, для зведення нових укріплень. Підриви там у них йдуть. А що вони там підривають, чи мінірують, чи окопи копають. Ну, а так тяжелої техніки не чутно. Ну. Стрілкатня мелка працює. Ночі крупна РПГ не розстріляє. А так
СПГ і наші буває іноді, ну, в основному мілка стрілька дня, провокація в нашу сторону. Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Представники націоналістичних та праворадикальних сил провели марш у столиці, зібралися поблизу парку Шевченка і вирушили до центру міста. Присвятили ходу річниці заснування УПА, Дню козацтва та Святу Покрови. Усі подробиці в нашому сюжеті. Червоно-чорні прапори та стяги добровольчих батальйонів вже по обіді замайоріли на площі перед університетом імені Шевченка. На традиційний марш націоналістів зібралися тисячі людей. Не тільки бійці, а й молодь, волонтери прийшли, щоб відзначити День захисника вітчизни. Цьогоріч захід проходив під гаслом «Повернемо Україну українцям». Україна! Першим перед присутніми виступив лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Лідер «Свободи» зробив важливу заяву. Він не висуватиме свою кандидатуру на виборах президента України, щоб досягти компромісу серед усіх правих політсил. Замість нього кандидатом стане його однопартієць Руслан Кошулинський. Буде правильно, як найближчим часом в націоналістичному середовищі буде визначена єдина кандидатура кандидата в президенти України від націоналістів. Я не буду виставляти своєї кандидатури для того, щоб якнайшвидше знайти цей компроміс між націоналістичними організаціями і висунути справді ту кандидатуру, яка зможе об'єднати усіх. Після цього хода рушила до Європейської площі. Мітингарі прийшлися бульваром Шевченка та Хрещатиком. Окрім свободівців, участь у заході взяли і лідери Національного корпусу та ОУН. Людей охороняли сотні поліцейських та спецпризначенців. Серед самих мітингарів були так звані вартові. Вони йшли поблизу основного потоку людей та контролювали ситуацію, аби запобігти провокаціям. Якщо молодь зробить свій правильний вибір, то вона поведе новим курсом, правильним і свободним нашу країну. За молоддю майбутнє. Прийшла, щоб підтримати такий марафон, як Українська повстанська армія, тому що це наше майбутнє. За годину натовп дістався до Європейської площі. Все минуло цивілізовано та спокійно, зауважив лідер Нацкорпусу Андрій Білецький. Політик вражений тією кількістю молодих людей, які приєдналися до заходу. Нас приїхало там близько 15 тисяч людей. Думаю, що десь загалом більше 25, отак, 30 тисяч. Це свято українського воїна, воїна-захисника, в сенсі захисника цієї землі, країни і людей. Зараз, в часи війни, це свято має абсолютно інше, ну, тобто, набрало іншого змісту, не тільки історичного, не тільки святкового, а практичного, реального змісту. Наталія Шумакова, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». Проте масштабні святкування зазвичай є приводом для провокацій. Не стало винятком і свято Покрови. Зокрема, у Маріїнському парку правоохоронці запобігли пошкодженню пам'ятника Ватутіну. Біля парламенту зібралися кількадесят представників ОУН та інших організацій. За словами начальника столичної поліції Андрія Крищенка, силовики заздалегідь зустрілися з організаторами. Активних учасників, які намагалися вчинити провокації біля пам'ятника, відтіснили та вилучили в них драбину з молотка. Також у центрі столиці на вулиці Михайлівській сталася сутичка між учасниками акції та поліцією. Зіткнення почалося після того, як мітингувальники намагалися пронести і встановити на Майдані Незалежності намет. Але правоохоронці не дозволили їм це зробити. День захисника України святкували сьогодні у кожному місті та селищі країни. Одні з наймасштабніших заходів влаштували у Харкові. На площі зібралися військові, рідні полеглих за Україну та молоді ліцеїсти, які склали присягу на вірність батьківщині. Як усе було, розповість Світлана Шекера. На площі Свободи вишикувалися 200 ліцеїстів. Складають присягу на вірність народу України. Клянемось! Ми готові віддати всі свої сили та вміння в ім'я незалежності та соборності України. Серед них Родіон і Ростислав Трембаки. Брати-двійнята мріють, як дід та батько, стати військовими. Тому що я хочу захищати свою країну. Мене надихнув батько до цього. Ну, він мені завжди розповідав, що воєнним це бути дуже престижно, треба бути дуже хоробрим. На що здатні, харків'янам показують нацгвардійці – тактичні дії і прийоми рукопашного бою. Військові демонструють піраміду довіри та залізну витримку.
Особливий подарунок харків'янам – виставка зразків військової техніки. Бойові винищувачі, гвинтокрили та зенітно-ракетні установки вишукувалися просто неба. У Харкові виставлено більше 40 одиниць військової великої техніки, присутні більше 1500 військових, для того, щоб показати міць і можливості української армії. Харківщина завжди випускає найпотужніші і міцні бойові кадри. Не тільки чоловіків, а жінок. Кожного року майже 2000 військових поповнюють лави нашої славної армії. До всього можна доторкнутися та навіть посидіти на броні. Дорослі діти обступили грізну техніку. Ми сьогодні бачили багато чого, наприклад, самоліт. Мені більше всього лично подобався танк. Чому? Він большой. Ми зайшли в палатку, і там було тепло, там спали воєнні. Я ще на цьому, там були самоліти, я туди залізала. Поразило, що, що танки огромного розміру. Подивитися, за допомогою чого захищають спокій українців, харків'яни зможуть і завтра. Ще один день техніка простоїть на площі. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». День захисника України відзначили навіть у Конго. Наші миротворці служать там у складі місії Організації Об'єднаних Націй, виконують бойові завдання на сході цієї країни. Хто ці воїни, знає Геннадій Вівденко. Если сравнивать с Украиной, наверное, больше похож на вариант АТО, когда именно рабочая обстановка. Это такая рабочая обстановка. Все равно у нас немножко это по-воєнному може і увеличено. Командир українського вертольотного загону виїжджає на бойове завдання, має бойовий досвід на сході України. Саме він знешкодив групу бойовиків під Донецьким аеропортом у травні 2014-го, після чого ЗСУ встановило контроль над аеропортом. За кілька днів його підбили, однак на одному двигуні він зміг дотягнути до бази. Я діяв, як того вимагали обставини, які були в той час. Я зміг на той час виконати ті дії, які були необхідні. Я виконав прикриття свого ведучого, я виконав прикриття Мі-8. Бойовий досвід тут мають навіть кухарі, теж захисники батьківщини. Усі побували в зоні проведення АТО. Доброго ранку, заходьте, раді бачити вас. Подивитись приготування пищі і забезпечення нашого загону. Самий тил, кухня, і забезпечення всіх, які тут проживають. Доставити продукти для сьогоднішнього святкування допомагає підприємець Юрій. Багато конголезців називають себе слов'янськими іменами. Українці тут же 8-й рік. Я знаю багато країн на гома. Люблю ще країни. Я люблю ще країни, так. Спасибо тобі. Скажи, я люблю Україні тільки. Я люблю ще Україні. За ці кілька місяців 18-й український загін здійснив сотні вильотів. Із них 8 із застосуванням зброї. Цього тижня ситуація тут загострилася. Вбили двох конголезьких військових, 8 поранили. У регіоні епідемія Еболи. Доводиться щодня працювати з людьми з різних країн. Тобто це як персонал ООН, так і місцеве населення. Часто можна відзначити деякі труднощі в плані мовного бар'єру і те, що обстановка дуже швидко змінюється, інколи доводиться приймати рішення буквально в повітрі. Ситуація в країні залишається нестабільною, активізовуються бойовики, це схід країни, частково північ країни. Відповідно, напади на людей, незаконні збройні формування здійснюють тут щоденно. Бувають випадки, коли здійснюють напади на патрулі миротворців. Українські миротворці перевезли черговий вантаж в одне із африканських селищ. Часу дуже замало, 15 хвилин. Зараз розвантажуються і наступні вантажі треба везти по інших селищах. День захисника вітчизни українці сьогодні святкували разом із миротворцями із Південно-Африканської республіки, Уругваю та Гватемали. Міжнародні спортивні змагання тут називають козацькі забави, але з місцевим колоритом. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго.
Щодня молитися за українських захисників, які воюють на Донбасі, закликала лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Вона сьогодні поїхала до прифронтової Костянтинівки, відвідала Святострітинський храм, де, власне, й сама помолилася за мир та здоров'я українських воїнів. Тимошенко переконана, саме завдяки мужності наших захисників до України скоро повернеться мир. Нам теж треба зробити неможливе, щоб ніхто, нічим, ніколи нас не розділяв. Я думаю, що з цього свята може розпочатися нова історія України. І хочу привітати наших захисників вітчизни в вашому обличчі всіх, тому що святі люди, які сьогодні просто встали і пішли, незалежно від того, призивного вони віку, не призивного, добровольцями, з щирим серцем вони пішли стати в полоні за Україну. І хай Господь дає їм здоров'я. Винищувачі, штурмовики і бомбардувальники у небі над Україною. На Хмельниччині тривають навчання «Чисте небо». Свої навички відточують пілоти з 9 країн. Такі масштабні маневри в Україні вперше. За польотами спостерігали і наші кореспонденти. Військові та літаки у повній бойовій готовності. На аеродромі у Староконстянтинові тривають багатонаціональні навчання авіації. Тут льотчики із 7 європейських країн, України та США. Ці навчання свідчать, повітряні сили України досягли належного рівня взаємосумісності. І це дозволяє США та 8 іншим партнерам проводити навчання у військово-повітряному просторі України та кіберпросторі. Поряд з американцями навчаються екіпажі чи не з усіх бригад тактичної авіації повітряних сил. Україна на правах господаря залучила до маневрів найбільше техніки та особового складу. Це 350 військовослужбовців та 20 бойових літаків, переважно Су та Міги. На території України такого заходу в повітрі ще за часи незалежності не було. В першу чергу це впровадження взаємосумісності і можливості у спільних бойових групах виконувати завдання. У небо здіймається американський тактичний винищувач F-15, за ним український Су-27. У повітрі вони спільно відточують навички польотів, щоб у майбутньому пліч-о-пліч відбивати атаки противника. Польоти виконує і транспортна авіація. В один із винищувачів влучив противник. Його пілот поранений. За такою легендою, екіпажі відпрацьовували евакуацію потерпілих пілотів. Для цього задіяли вертоліт Мі-8. Задля обміну досвідом українські пілоти вже спробували себе на літаках США, а закордонні гості випробували наші машини. Це Сі-130, більш знаний як Геркулес. Він є основним тактичним військово-транспортним літаком повітряних сил багатьох країн світу. Цей літак призначений для роботи у гарячих точках. Також нас залучають до порятунку людей під час стихійних лих. Літак може перевезти 92 пасажирів та 20 тонн вантажу. Вишкіл авіації триватиме ще кілька днів. У планах здійснити сотні вильотів і десяток десантувань особового складу та вантажів. Усе це імітація боїв. Озброєння військові не використовують. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Хмельницька область. Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначили сьогодні у Києво-Печерській лаврі. Молебні та літургії відбулися в усіх її храмах, а подивитися на урочисте богослужіння приїхали тисячі вірян з усієї України. Усі подробиці в матеріалі наших кореспондентів. Від рання крізь головні ворота в лавру пройшли кілька тисяч вірян. Приїхали без перебільшення із всіх областей України, навіть з окупованих територій. Кажуть, Покрова Божої Матері – одне із тих свят, яке не можуть пропустити. У нас взагалі є традиція, ми кожне воскресіння, де б ми не знаходились, намагаємося потрапити в храм. Тому, коли взагалі святий праздник Покрова, виходить потрапити обов'язково. Для мене, скажімо так, кожна неділя – це скажімо, свято, стараюсь кожну неділю ходити, ну і сьогодні теж. На честь свята в усіх лаврських храмах відбулись святкові богослужіння. В одному з них літургію провів намісник Києво-Печерської лаври. Вважається, що саме у цей день давнє військо намагалось захопити центр православ'я, тодішній Константинополь. Однак мешканці столиці звернулись до Божої Матері з проханням про порятунок, і Богородиця їм допомогла. Я всіх наших жителей страны нашей Украины, все, кто находится за рубежом,
і во всьому мірі, і православних християн, і неправославних, хто сповідить Христа, і хто далек від Христа. Всіх поздравляю з праздником, тому що нам всім нужен покров Божої Матері, як покров нашої мами рідної, і пускай Господь всіх хранить в мірі і єдиномислі. Церковь ніколи не була ворогом ні своєму народу, ні своїй країні, а наоборот, об'єднуючи силою на пути к Царству Небесному. Тому що в нас один пастир, одна віра, один народ і одне Царство Небесне, якщо ми туди попадемо. З праздником! І прихожани, і священнослужителі впевнені, Божа Матір оберігає всіх, незважаючи на національність або на статус. За словами лідера опозиційного блоку Юрія Бойко, усі провокації та тиск на Українську православну церкву лише укріплюють істинну віру українців. Один із самых светлых праздників християнства – это Покрова Богородицы, всегда считался праздником, который дает шанс на мир, на спокойствие в обществе. И поэтому люди ищут спокойствия в лавре, и так много людей. Знали, что провокации планируются, поскольку националисты, которых раскочегарила сегодняшняя власть, вот этот национализм, вот этот радикализм, они не успокаиваются, они пытаются делать провокации. Но очень много людей, это бесполезно. Заповнена лавра людьми, и люди просто не дадут делать такие провокации. До речі, разом з вірянами на територію лаври зайшли кількасот поліціянтів, працівників Служби безпеки та охоронців. А задля більшої безпеки громадян біля кожного входу патрулювали ще й нацгвардійці. Провокації очікували від самого ранку. Наш народ подвластен стадному інстинкту. Якщо захоче чоловік розібратися, де істина, він захоче. То у нас багато не хочуть розібратися, тому не хочуть і слухати. Ближче до вечора усю площу лаври заповнили віряни. З церковними дзвонами почався вечірній молебен. Його провів митрополит Київський та всія України Онуфрій. Молилися, щоб Богородиця допомогла українцям пережити часи агресії та смути. А всім православним не втратити істинної віри. Юлія Жешко, Даніїл Снісар, Богдан Вербицький, Василь Міновщиков, Максим Чеблін, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал Інтер. Поліція затримала 122 людини у Києво-Печерській лаврі. За повідомленням правоохоронців, чоловіки спортивної статури від самого ранку з'явилися на території монастиря. Затримані не чинили опору та добровільно сіли в автозаки. Деякі з них представилися поліції семінаристами. Майже 70 людей відрядили до районних відділень, де встановлювали їхні особи. Деякі молодики до вечора залишалися біля одного із входів до лаври. Їх заблокували спецпризначенці. Молилися сьогодні не лише у столиці. Кілька тисяч вірян пройшли хресною ходою навколо Почаївської лаври. Люди вітали одне одного зі святом покрови Пресвятої Богородиці. У храмі відбулася святкова літургія. На ній просили благословення та миру. Вхід до храму встелили квітами. Вони символізують любов вірян до Богородиці. Перше, нам треба, щоб нас Господь простив за ті наші помилки, за наші огріхи у житті, за наші гріхи. Щоб нам дав Господь те покаяння, щоб ми могли з Богом помиритися. Тому що якщо людина не має з Богом миру, не має з собою миру, то вона й другим жити не дає спокійно. Матір Божа, вона до нас найближча, як мама для нас. Смітник під кожним деревом. На Львівщині майже не лишилося лісів чи полів без відходів. Бідкаються місцеві жителі. Іноді непотріб викидають просто на узбіччя або закопують під деревами. Чому склалася така ситуація, з'ясовувала Галина Якушко. От подивіться кругом, що робиться в лісі. До речі, дуже багато сміття прикидано лісовими цими голочками. У вихідні Анатолій ходить по гриби в ліс Сокальського району. Каже, останніми роками біля сіл Романівка і Тартаків більше сміття, ніж грибів. У кожному закутку, от якщо, наприклад, зайти з любої точки лісу, можна наткнутися на такі невеличкі купи сміття. Ну, вочевидь, що місцеве населення сільське. Автомобільні шини, гумове взуття та пластикові відра. Місцеві жителі навіть не заперечують. Сміття несуть до лісу, потім закопують. Але я файно піду, закопаю, файно. Я не маю такого сміття, щоб я виносила або щось таке.
Я не маю господарки, то немає сміття. Всі хочуть жити в чистому селі, в комфортному селі. І би, щоб воно таким, ну, щоб зробити його разом таким. Голова Тартаківської сільради показує інформаційні листівки. Просить не закопувати непотріб у лісі. У селі навіть сміттєпереробний комплекс хотів запустити, але не вийшло. Але коли приїхали інвестори розказати нашим людям, я не знаю, тут була така акція спланована чи не спланована, що зібралися пенсіонери фактично і блокували роботу цієї комісії, тих інвесторів, навіть не дали їм виступити. Тепер сміття в лісі прибирають двічі на рік – до Дня Незалежності та Великодня. Організувати вивезення відходів на звалище у селі не можуть. Пускають трактор, люди розказують, що нема сміття. Нема, а пізніше стихійно саме, хто кіньми, хто трактором, хто має техніку вивозити. А трактор проїде з прицепом, назбираєш там 5-6 мішків і нема куди везти, зберігаєш. Щоб боротися із несанкціонованими звалищами, селян вирішили в районі штрафувати. Штрафи немалі. Там порядку від 1,5 тисячі до 4,5 тисячі гривень. Там, де б зловили порушника, оштрафували, переказали, то є село. Другому, третьому, значить, ті речі помаленьку, яка відчувається, що вони зменшуються. Щоб вивозити сміття на полігон у Сокалі, потрібно його облаштувати. Для цього необхідно закупити спецтехніку. Але грошей на це у сільської влади немає. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львівська область. Інфляція в Україні набирає обертів. Аналітики прогнозують, нові цінники приємно не здивують. Усе здорожчає в середньому на 6%. Ціни диктує американський долар. Якого курсу чекати в обмінниках, знає Любов Кукла. Серед лідерів, щоправда, у сумнівному рейтингу. В країні традиційні валютні танці. Інфляція стрімко набирає обертів. Сягнула вище, ніж прогнозував НБУ. Уже майже 9%. Фактично ми побачили, як перший осінній місяць приніс таку велику інфляцію. Впливає рост мірових цін на зерно, другі види продовольства, рост на топливо, а також політика правительства в отношении регулируемых тарифов. Тобто це якраз основні болезненні точки зараз української інфляції. Щоправда, до подібної фінансової турбулентності українці звикли, а відтак тримають руку на пульсі, точніше на курсовому пульсі. Традиційно інфляція дорівнює здорожчанням. На українців найближчим часом чекає черговий стрибок цін. Здорожчає усе, як і звичайна гречка, так і імпортні делікатеси, адже ціни на усі товари диктує він – долар. У нас зараз практично все пов'язано з доларом. У будь-якої продукції, яку ми з вами будемо бачити в магазині або на ринку, навіть українського виробництва. Продукти, одяг та взуття, техніка та побутова хімія суттєво здорожчає усе. Тож українцям вкотре доведеться увімкнути режим економії. Гривня у липні почала девальвувати, і вона з липня по кінець серпня знизилась на 6%. Це означало, що всі продукти, всі товари та послуги будуть дорожчими вже у вересні саме на ці 6%. Щось у вересні, щось у жовтні. А щось взимку, коли ціни диктуватиме сезонне здорожчання. Аналітики уже прогнозують, новорічний стіл виліться українцям у копієчку. Адже й інфляція перетне цьогоріч нову позначку. Фінансисти говорять про 11%. Якщо ми подивимося на Єврозону, там взагалі інфляція практично знаходиться на нульових значеннях. Навіть, скажімо так, в більшості постсовєтських стран, так називаємо бивших стран СНГ, інфляція знаходиться на достатньо низьких показателях. Тобто, наприклад, візьмемо Грузію, інфляція приблизно 2-3%, в Молдавії інфляція 4-5%. В Україні ж економічна ситуація нагадує сусідню Туреччину, адже долю і гривні, і ліри передусім диктує внутрішня політична стабільність. Ми знаємо, що завжди політичний, спочатку нового політичного циклу в Україні супроводжується курсовою турбулентністю. Це знову-таки повлияє на курс, як це, наприклад, було в февралі 2014 року. Утім, остаточно говорити про глобальні курсові зміни зарано. Хоча аналітики прогнозують, до кінця року за один американський долар українці платитимуть уже 30 гривень. Любов Кукла та Сергій Килимник. Подробиці. Телеканал Інтер. Спортивне протистояння силовиків у столиці. Нацгвардійці з Калинівки та Харкова боролися сьогодні за Кубок героїв АТО з футболу. Вже за традицією фінальний поєдинок відбувся на стадіоні «Динамо». Кому вдалося завоювати трофей, знає Богдан Вербицький.
Думаю, Ягуар побіє. Схід сьогодні виграє. У фіналі Кубку Героїв АТО зустрілися фаворити турніру – Калинівський Ягуар та Харківський Схід. Обидві команди представляють Національну гвардію. У першому таймі, скориставшись помилкою суперника, харків'яни відкрили рахунок. Нападник Сходу реалізував пенальті. Зраділа Екатерина. У фіналі вболіває за команду рідного брата. На схід він пішов добровольцем 2 роки тому. Кубок Героїв АТО – чудова можливість провести трохи часу з братом. Ну, я просто в Києві живу зараз, а він з Харкова, брат. Тому ми зараз тут зустрілись, і от тиждень він тут з командою, і я до нього приходжу. Ну, для мене це таке щастя. Головне не перемогу у турнірі, а участь, переконує президент Федерації футболу учасників АТО Руслан Руденко. Головна мета чемпіонату – психологічна реабілітація військовослужбовців. На полі, звичайно, спортивна боротьба. Після свистка завжди дружні обійми і дружні відносини, які незалежно, де хто воював, на яких позиціях стояв. Чи це Служба безпеки України, чи це Національна гвардія, чи це Збройні сили України. Всі на одній стороні. Сторона – це Україна. За традицією, півфінали турніру пройшли на базі київського «Динамо» Конча Заспі. Фінальний поєдинок зіграли на стадіоні імені Лобановського. Всі умови для проведення матчів забезпечили безкоштовно. Вони заслужили, вони нас захищають, тому вони повинні грати в кращих умовах. Ми їх підтримуємо, допомагаємо і будемо продовжувати підтримувати. Я в прошлому році говорив, і зараз хочу сказати, вони іноді грають професіонально, ніж наші професіональні футболісти. Фінальний свисток і рахунок на табло 1-1. Після серії пенальті «Фортуна» посміхнулася харків'янам. Всього у турнірі зіграли 24 команди з різних областей. Наступного року до чемпіонату долучаться збірні інших країн. Богдан Вербицький, Сергій Відмідь. Подробиці телеканалу «Інтер».